15-та година. Ми знаходимося на трасі Київ-Харків на відрізку дороги, що у Решетилівському районі. Позаду мене більше сотні фурсів, вони чекають проїзду. Рух у сторону Полтави дозволений, у бік Києва обмежений. На даний час повністю зупинений рух великогабаритного транспорту, пропускаємо тільки легкові автомобілі. В зв'язку з погіршенням погодно-кліматичних умов, поліція працює в цілодобовому режимі, якомога більше стараємось допомагати людям, які потрапили в дану ситуацію, відігрівати, ну і так далі. Водій легкового автомобіля Володимир каже, ніч простояв у заторі, який утворився біля Хорола. Чоловік їде з Києва додому у Харків. Ні допомоги, ні чаю. Все це маячня, що розповідають. За ніч не було жодної машини, яка б приїхала на допомогу. Нічого взагалі. Потемніло, і ось так всю ніч автобуси та фури стояли. Зараз пропускають по 10 машин. Подивіться, з Києва я їду добу. Автобусів багато стояло. Ви вибачте, але б ви бачили, куди люди ходили в туалет. Я такого в житті не бачив. Я такого ще не бачив. Заборона на в'їзд в область діятиме щонайменше до завтрашнього ранку, каже речниця служби автодоріг Полтавщини Юлія Іващенко. Чекайте, ви ж казали, що в 2 години ночі дозволите рух. Ну і де? 8 ранку, і мені знову кажуть стій. Чому легкова їде? Бо там людина, і їй треба. А я? Мені не треба. Грузові автівки вправо, легкові вперед. От і все. Добираємося добу з Харкова. В Чутовому зупинили. Сказали, в 2 ночі поїдете далі. І після цього ніхто нічого не говорив. 8 ранку лише почали рухатися, і оце знову стій. Якщо в інших областях хоч щось чистили, то тут вночі взагалі нічого не розчищало. Протягом сьогоднішнього дня рятувальники вже надали допомогу 295 громадянам, які перебували в 153 одиницях техніки. Найбільш такі ситуації – це в Хорольському районі, що знаходиться на кордоні з Багачанським районом, але на даний час пішло певне зрушення, поліція починає пускати автомобілі, через деякий час вона закриває, щоб працівники автодору могли прочистити далі цю дорогу і знову запускають ці автомобілі. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини.